П'ятикласниця Марина новим шкільним меню задоволена. Радіє, що з нього прибрали рибні котлети. Каже, обід тепер більш смачний та різноманітний. Нас кормять всякими там каші, є не дуже вкусні, потім картошка, пюре. Все дуже вкусно, всяке м'ясо, відбивне, салати, булочки, там, чаї. Соки. Нове меню в усіх школах та дитсадках Дніпра впровадили з січня. Раніше діти нарекали на рибні котлети, гречані макарони та кисіль. Малечі та їх батьків почули і внесли зміни в шкільне харчування. Тендер на меню і змінилось у нас місто. Були раніше голубці, у нас діяли ліниві голубці, дітям мені не нравились. Поміняли зараз на сирну запіканку. Замінили гречні макарони, зараз у нас йде ріс з овощами, або ж звичайні макарони з сиром, тобто паста з сиром. У жовтні 2019-го міська влада створила робочу групу, що розробила двотижневе меню для шкіл та садочків Дніпра і оголосила тендер на організацію дитячого харчування. Його виграла компанія «Продрезерв 5». Ціна на нове меню в школах для батьків залишиться незмінною. Згідно тендерного меню, за бюджетні кошти харчуються учні перших-четвертих класів. Зміни торкнулися і дитячих садків, порадували і дошкільнят. В дитячих садках замінили суфле рибне, яке діти не дуже полюбляли, на рибні котлети. Сік томатний замінили на чай з цукром. Печиво промислового виробництва замінили на борошняні вироби власного виробництва. Меню різноманітнили стравами на вибір. Наприклад, у дитячих садках тепер можна замовити млинці або оладки з повидлом, а у школах гратен чи овочеве рагу. Лідія Дмитрашко, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».